Доброго дня, шановні учасники. Скажіть, будь ласка, як мене чути? Якість зображення, якість звуку? Якщо можна, напишіть щось в коментарях, чи добре мене видно, чи добре чути. Скажіть, будь ласка, хтось з присутніх мене бачить, чують? Прохання написати в коментарі. Доброго дня ще раз. Мене звати Євген Комаровський. Я начальник управління нагляду в прокуратурі Автономної Республіки Крим. Перш за все, хотів би подякувати організаторам за можливість прийняти участь у вказаному вебінарі. Сподіваюсь, мій виступ і наша з вами дискусія буде цікавою, плідною, і ми з неї винесемо багато корисної інформації. Ну, перш за все, я хотів би сказати за свій план виступу. Я на ньому хочу окреслити три питання. Перше питання – це загальні відомості функціонування правоохоронних органів у вигнанні. Друге питання – перехідне правосуддя та роль прокуратури Автономної Республіки Крим у його імплементації. Третє питання – це проблематика, з якою стикаються правоохоронні органи автономії при розслідуванні воєнних та загальнокримінальних злочинів. Веду маленький екскурс, як з чого починалося, коли передислоковано прокуратуру та правоохоронні органи на материк, що слугувало для цього підставою. Як всім відомо, з лютого 2014 року триває тимчасова окупація Російської Федерації частини території України, а саме Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Дана ситуація кваліфікується як міжнародний збройний конфлікт між Україною та Росією. І щодо неї діють норми міжнародного гуманітарного права, так званого права збройних конфліктів. Вказана ситуація також не залишилась поза увагою міжнародної спільноти, та конфлікт між Україною та Росією визнано на міжнародному рівні, зокрема це в резолюціях Генеральної асамблеї ООН від 2016, 17, 18, 19 років, а також у щорічних звітах Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду, а саме у справі щодо попереднього розслідування ситуація в Україні за 2016, 2017, 2018, 2019 роки. Також на національному рівні Росію визнано країною-окупантом, вказане підтверджується в законі про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасовий окуповані території. В результаті окупації Кримського півострову держава-окупант всупереч вимогам міжнародного права створила на підконтрольній її території свої органи влади, правоохоронні органи та розповсюдила дію свого російського законодавства. Взагалі окупація – це тимчасовий стан, і вона не означає переходу суверенітету над окупованою територією до держави-окупанта. Держава-окупант на окупованій території зобов'язана забезпечити громадський порядок та життя населення. Окупована територія Кримського півострову на даний час продовжує залишатися територією держави, якій вона належала, тобто України. На даний час на території Кримського півострову Кримський півострів знаходиться під так званим ефективним контролем Російської Федерації. Державні органи України не функціонують на цій території, особи і їх посадові особи не мають доступу до неї. В той же час Україна не втратила суверенітету щодо території Кримського півострову, хоча й зазнала його порушення.
З моменту окупації територій почався процес передислокації державних органів, правоохоронних органів на материкову частину України. Зокрема, що і відбулося з прокуратурою Криму, яку в 2014 році наказом генерального прокурора було передислоковано до міста Києва. На даний час, на превеликий жаль, місцеві прокуратури в складі органів прокуратури автономії перестали функціонувати. В подальшому відбулося передислокація головного управління Служби безпеки в Автономній Республіці Крим, основною задачею якого є розслідування злочинів проти основ нацбезпеки, та головного управління Національної поліції в Севастополі, головного управління Національної поліції в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. Після створення, так сказати, нової прокуратури Автономної Республіки Крим в Києві відбулося її повне оновлення. Відбулося ряд кадрових змін, оновилися прокурорсько-слідчий склад. Можна назвати, відбулося якісне перезавантаження прокуратури. Зокрема, було реорганізовано структуру прокуратури, збільшено її штат, введено нові підходи та методи прокурорської роботи в умовах відсутності фактичного доступу до території, в умовах фактичної відсутності здійснення правосуддя на території півострова Крим. З метою якісного виконання завдань прокуратури Автономної Республіки Крим було розроблено стратегію. Стратегія щодо розвитку прокуратури Автономної Республіки Крим на 2019 та 2021 роки. Зазначена стратегія спрямована на удосконалення функціонування прокуратури як ефективного, незалежного та професійного органу на материковій частині України, метою основної діяльності якого було додержання норм та принципів міжнародного національного законодавства, дотримання прав і свобод людини, загальних інтересів держави та суспільства в цілому. В основу вказаної стратегії було покладено це деокупація та вжиття заходів щодо деокупації Кримського півострову. Одним із основних завдань стратегії є забезпечення ефективного розслідування кримінальних проваджень, збирання належної доказової бази для розгляду в національних та міжнародних судових інстанціях. З цією метою було розроблено ряд заходів, а саме було розроблено методологію розслідування та збирання доказів у кримінальних провадженнях, які відповідно до норм міжнародного гуманітарного права є воєнними злочинами та злочинами проти людяності. Хочу звернути увагу, також прокуратура працює над цими злочинами для їх подальшого передачі до Міжнародного кримінального суду. Ще однією з завдань стратегії було це систематизація та оцифрування зберігання матеріалів кримінальних проваджень з метою недопущення їх неправомірного втручання будь-яких осіб та витоку інформації. Ще однією з метою стратегії було це співпраця з міжнародними слідчими, прокурорськими та судовими інституціями, які розслідували чи розглядали справи пов'язані з окупацією, так званим порушенням міжнародного гуманітарного права. Також в стратегії закріплено співпраця з неурядовими правозахисними організаціями, експертними установами, які націлені та вміють документувати воєнні злочини, злочини проти людяності, а також інші порушення прав людини.
Однією ще з однієї мети стратегії було залучення експертного співтовариства до консультування, надання допомоги щодо документування вище вказаних злочинів. Також відбувається інформування осіб, які проживають на тимчасово окупованій території, щодо фіксації діянь про порушення їхніх основоположних прав і свобод. Хотів би звернути увагу, що одним із пріоритетних напрямів роботи прокуратури являється кримінально-правове переслідування винних у порушенні прав людини на тимчасово окупованій території. Характеризуючи даний напрямок роботи більш детальніше, хотів би зосередити увагу, що представники окупаційної влади систематично та широкомасштабно здійснюють діяння, які полягають у грубому порушенні прав людини і кваліфікуються як воєнні злочини та злочини проти людяності. В чинному кримінальному кодексі наявна стаття 438, яка диспозиція якої має назву «Порушення законів та звичаїв війни», та має бланкетний характер, яка відсилає до міжнародних договорів, які ратифіковані Верховною Радою. На даний час основним документом є Женевська конвенція про захист цивільного населення під час війни та Женевська конвенція про поводження з військовополоненими. Прокуратурою було на підставі вказаних конвенцій виокремлено та систематизовано найбільші порушення, які вчиняються окупаційним режимом в Криму згідно Женевських конвенцій. Перш за все, це найбільш кричущі злочини, порушення права на життя та здоров'я особи. Це можуть бути як вбивства, катування, завдання тортур, нелюдські або такі, що принижують поводження, гідність, зникнення. Інша категорія справ – це позбавлення волі, порушення права недоторканості житла та володіння особи. Також серйозним злочином являється незаконний примусовий призов до лав Збройних сил Російської Федерації, який супроводжується кримінальним та адміністративним переслідуванням у разі відмови або так званого ухилення. Захоплення державного та приватного майна, яке містить ознаки широкомасштабного, депортація, примусове переміщення чи виселення населення з тимчасово окупованої території і заселення цієї території громадянами Російської Федерації, тобто зміна демографічної ситуації в Криму. При цьому у переважній більшості всі ці злочинні діяння характеризується прямим переслідуванням українського населення за дискримінаційною ознакою. Тобто окупаційні органи створюють умови, за якими звичайним громадянам, цивільному населенню неможливо проживати в Криму, і вони вимушені залишити цю територію. Взагалі, роботу прокуратури Автономної Республіки Крим не можна порівнювати з звичайною рядовою прокуратурою, оскільки є певна специфіка в її роботі, яка полягає у відсутності територій, у певних перепонах при спілкуванні з населенням, з заявниками, з потерпілими і свідками. Тому на всі ці труднощі нами було розроблено механізми, які вдалося подолати та якісно розслідувати в кримінальних провадженнях. Хотів би звернути увагу тепер до другого питання, що стосується перехідного правосуддя та роль прокуратури Автономної Республіки Крим в його імплементації. Взагалі, з метою подолання всіх військових конфліктів часто згадується термін перехідне правосуддя. В цьому понятті об'єднують механізми, які мають повернути країну до мирного, сталого життя, відновити роботу державних структур на територіях, де тривав конфлікт, і люди могли повернутися до звичного життя. Перехідне правосуддя – це запровадження державою механізмів задля подолання наслідків
збройного конфлікту, які супроводжувалися масовим порушенням прав людини. Однією з метою перехідного правосуддя, перш за все, є досягнення миру, дотримання прав людини та зняття соціальної напруги серед населення. Мені б хотілося б виділити чотири напрями перехідного правосуддя або чотири етапи виходу із воєнної кризи, назвемо її так. Перший етап – це, звичайно, кримінальне судочинство. Необхідно здійснювати ефективне переслідування винних у вчиненні воєнних злочинів та грубих серйозних порушень прав людини. Правовий захист жертв збройного конфлікту, вдосконалення законодавства, судової та слідчої практики. Другим, не менш важливим етапом, я рахую, це відшкодування шкоди. Потрібно створити механізм на національному рівні на відшкодування збитків жертвам, виплати їм компенсації за причинену майнову матеріальну шкоду, за спричинену фізичну та психічну шкоду. Перш за все, це відновлення порушених прав постраждалих від конфлікту, надання їм, можливо, медичної, психологічної допомоги, а також інших юридичних чи соціальних послуг. Третім етапом перехідного правосуддя необхідно виділити інституційні реформи. Що мається на увазі під інституційними реформами? Це, наприклад, державні службовці чи кандидати на посаду для того, щоб визначити, чи були вони залучені до порушення прав людини під час конфлікту. Необхідно провести, можливо, ряд реформ в секторі безпеки, правоохоронних органів та судового секторів. Ну і четвертим, останнім етапом – констатація істини. Це так зване право на правду. Необхідно відтворювати об'єктивну та неупереджену реконструкцію подій, щоб громадяни могли знати про правду про конфлікт, про його наслідки, про кількість зниклих безвісті, про інші протиправні діяння та наслідки, які були вчинені під час конфлікту. Хотів би звернути увагу, оскільки прокуратура є правоохоронним органом і до основних її функцій відноситься процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях, тому я хотів би коротко обговорити про кримінальне переслідування. На даний час прокуратура працює в двох аспектах відносно кримінального переслідування. Це переслідування на національному рівні та переслідування на міжнародному рівні. Що мається на увазі про переслідування на національному рівні? Це пред'явлення особам повідомлень про підозр, скерування до суду обвинувальних актів, оголошення в розшук злочинців та їх засудження у суді. З цією метою прокуратурою було створено кейси, це відповідні напрями роботи, які я надавав адміністраторам, ви їх можете відкрити, і ми коротко по ним пробіжимося. Ці кейси були створені на підставі серйозних порушень, які визначені в статті 47 Женевської конвенції, та найбільше, які вчиняються на тимчасово окупованій території. Ми маємо під наглядом два органи, це органи поліції та органи служби безпеки. У органів поліції зосереджено основних 5 кейсів, які вони розслідують та направляють до суду. Перший кейс – це, звісно, найбільш кричущі та серйозні порушення, це умисні вбивства та пошук зниклих безвісті осіб. На даному напрямі проводиться велика колосальна робота, щоб встановити та задокументувати всі факти протиправних діянь. Далі йде тривале та незаконне затримання.
Як ми всі знаємо, в Криму вчиняється ряд злочинів окупаційною владою, а саме правоохоронними органами. Досить велика кількість наших громадян піддається кримінальному переслідуванню. В подальшому це переслідування переростає в притягнення до кримінальної відповідальності. Окупаційна влада використовує наступний механізм, проводять в кримчан обшуки, їх затримують і потім уже висувають обвинувачення у так званих кримінальних справах. Тому це окремо виділений кейс. І інший напрям розслідування, в якому накопичуємо матеріали та кримінальні провадження, це тортури та нелюдське поводження. Всім відомо, що в Криму достатньо велика кількість катувань так званими органами ФСБ та поліції відносно наших громадян. Ще одним кейсом є порушення права на справедливий суд, незаконне застосування кримінального законодавства. Якщо подивитись на схему, ці три кейси – незаконне затримання, тортури та позбавлення права на справедливий суд – взаємопов'язані між собою, оскільки нами встановлено, що в Криму проводиться майже практично одна модель злочину. Для початку особу обшукали, затримали, вчинили, можливо, катування, нелюдське поводження, і потім її засудили. В кейсі найбільші інші порушення прав та свобод, тут досліджуються факти утисків на релігію, утисків на журналістів, дискримінація, проведення незаконних обшуків. Тепер хотів би перейти до кейсів Служби безпеки України. Значить, Служба безпеки, Головне управління Служби безпеки України в Автономній Республіці Крим займається таким кейсом, як незаконна депортація, колонізація, переміщення засуджених та дітей. Це досить об'ємний кейс, в ньому нами проведена велика кількість роботи, встановлено більше 48 тисяч громадян, які незаконно покинули територію Криму. З цими особами проводиться робота, відповідно з'ясовуються причини, підстави, що слугувало. Також хотів би звернути увагу на злочинні колонізація. На даний час окупаційними органами проводиться широкомасштабне заселення Кримського півострову громадянами Російської Федерації. Не менш серйозним злочином являється незаконний призов Збройні сили Російської Федерації. Як відомо, двічі на рік здійснюється призовна кампанія, і осіб призовного віку примушують служити в Збройних силах Російської Федерації. Це також є воєнним злочином, серйозним порушенням Женевської конвенції, оскільки заборона щодо прийняття участі у військових формуваннях на службі в армії. Крім того, у вказаних кейсі ми спостерігаємо переслідування, кримінальне переслідування та адміністративне переслідування відносно осіб, які не виявили бажання служити або з тих чи інших причин відмовляються. Всі ці факти досліджуються, їм надається правова оцінка. Прошу вибачення. Іншим широким та дуже достатньо великим кейсом являється привласнення публічної та приватної власності. В даному кейсі нами задокументовано ряд націоналізації приватного та державного майна, яке вчинене окупаційними органами і яке не викликано воєнною необхідністю. Ще одним злочином серйозним, яке вчиняється в Криму, являються живі щити. Це тобто використання цивільного населення під час захоплення адміністративних будівель, військових частин представниками окупаційної влади. Ну і також у нас є окремо два підкейси, які стосуються привласнення публічної та
приватної власності. Це кейс екологія, де ми розслідуємо забруднення моря, забруднення навколишнього природного середовища та незаконний видобуток корисних копалин, які належать державі України. І інший підкейс – це культурні цінності, тобто привласнення та незаконні дії з об'єктами археологічної та культурної спадщини. Це всі ці злочини являються серйозними порушеннями, їм надається належна правова оцінка та по ним проведена велика кількість роботи. Тепер я хотів би перейти до вжиття заходів на міжнародному рівні. Ну, з метою покарання злочинців за найтяжчі злочини ми можемо зробити це за допомогою Міжнародного кримінального суду. Міжнародний кримінальний суд є постійним органом міжнародної кримінальної юстиції, який заснований на підставі договору між учасниками Римського статуту. На даний час Україна не ратифікувала Римський статут. З цього приводу існує достатньо багато дискусій. Не буду зупинятися, однак відповідними заявами Верховної Ради України Україна все ж таки визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Також нами з прокуратурою спільно з поліцією та СБУ та правозахисним сектором було проведено колосальну роботу та скеровано 7 інформаційних повідомлень до Міжнародного кримінального суду. На даний час хочу їх коротко охарактеризувати, описати, і що ми очікуємо від цих інформаційних повідомлень, і на що ми в них звертали увагу. Ну, перше інформаційне повідомлення було скеровано у 2016 році. Це воно мало назву «Відповідальність посадових осіб Російської Федерації за воєнні злочини у вигляді незаконного переміщення цивільного населення з окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя в контексті переміщення громадян, які утримувалися у місцях несвободи, тобто громадян, які відбували покарання чи які знаходяться під слідством. Взагалі, що стосується даного кейсу, з перших днів окупації уряд Російської Федерації проводить системну та масштабну політику, спрямовану на зміну демографічного складу населення. Зокрема, як я вже повторюся, понад 48 тисяч громадян змушені були покинути територію і переміститися на контрольовану територію України. Що стосується наших ув'язнених, нами встановлено більше 2000 громадян України, які перебували в місцях несвободи і були вивезені російською владою за межі Криму на материкову частину України. Нами встановлено більше 40 виправних колоній, в яких утримували вказану категорію осіб. На даний час Росія проводить активну колонізацію території Кримського півострову, а саме вона прямо перемістила зі своєї території більше 100 тисяч власних громадян. Ще раз повторююсь, Росія проводить масштабну роботу щодо зміни демографічної ситуації. Другим інформаційним повідомленням, яким нами було скеровано спільно з правозахисними організаціями, це воєнний злочин у вигляді широкомасштабного знищення та привласнення власності, невиправданої військової необхідності. Після незаконного приєднання Криму та міста Севастополь до Російської Федерації уряд РФ запровадив широкомасштабну експропіацію та націоналізацію державної власності, яка перебуває у віданні органів державної влади та місцевого самоврядування.
У зв'язку з цим органи окупаційної влади почали масово видавати накази та правоустановчі документи про привласнення майна. Зокрема, нами задокументовано, що в період з 17 березня по 3 вересня було винесено 15 постанов, на підставі яких було привласнено, націоналізовано майно України. Хочу звернути увагу, що це майно належало найбільш потужним органам влади, а саме це Міністерство інфраструктури, аграрної політики, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Міністерство екології та природних ресурсів, Міністерство освіти та інших. В той же час, поза увагою, окупаційні органи не залишили приватної власності, тобто власності фізичних та юридичних осіб. Лише протягом 2014 та 2017 років на території Криму та міста Севастополя було вилучено щонайменше понад 3800 земельних ділянок, які належали громадянам України та були надані українською владою. Всі ці порушення та незаконні факти були висвітлені в вказаному інформаційному повідомленні. Також було приватизовано власність найбільших приватних підприємств, таких як Укртелеком, Київстар, Кременерго, Кержгаз та інші. Націоналізація взагалі проводилась без надання власникам будь-яких гарантій, в тому числі компенсацій, і фактично представляла собою, можна так назвати, віджим власності, якби це грубо не було. Жодне з цих рішень, повторюсь, не було викликане військовою необхідністю. На даний час цей злочин також вчиняється в Криму, оскільки в поточному році указом президента Російської Федерації було включено майже всю територію окупованого півострову до переліку прикордонних територій, на які іноземні громадяни та особи без громадянства чи інші особи не можуть та не мають мати права власні земельні ділянки. Ще одним інформаційним повідомленням, яке було скеровано в МКС, це злочин у виді депортації та примусового переміщення населення з окупаційної території. Такі дії були вчинені з порушенням норм міжнародного гуманітарного права, оскільки Російська Федерація примушує громадян на постійній основі отримувати кримчан громадянство Російської Федерації. У разі відмови особу вважають іноземцем і до неї застосовують заходи за порушення міграційного законодавства, в тому числі і видворення. Тому нами було встановлено вказаних осіб, і ці дії описані в інформаційному повідомленні. Четвертим повідомленням до Міжнародного кримінального суду було примушення населення до служби в Збройних силах Російської Федерації. Вказане подання стосувалося практики здійснення Російської Федерації примусового населення Кримського півострову до лав Збройних сил, яка впроваджувалася окупаційною владою з весни 2015 року. Нами було встановлено більше 20 тисяч призовників, осіб, які по віку, фізично, стану здоров'я підходять і можуть служити в так званій армії РФ. Вказані дії являються воєнним злочином і були скеровані до офісу прокурора Міжнародного кримінального суду. Інше інформаційне повідомлення – це використання цивільних осіб під час блокування військових та адміністративних
будівель. Вказане повідомлення стосувалося, що Російська Федерація використовувала цивільне населення в якості живих щитів, а саме у березні 2014 року під час оточення та блокування та захоплення адміністративних будівель органів влади та військових об'єктів Збройних сил України. Нами було встановлено більше тисячі осіб цивільних, які були задіяні до незаконних дій окупантів. Ще одне інформаційне повідомлення стосується знову питань демографії, де Російською Федерацією було незаконно видворено 23 громадян України, які відмовилися отримати паспорт громадянина Російської Федерації. Знову ж таки, окупанти притягнули осіб до відповідальності за те, що останні не мали законних підстав перебування на так званих законних підстав перебування на окупованій території, тому прийнято було рішення про їх видворення. Хочу звернути увагу, що громадяни України, мешканці півострову, не зобов'язані отримувати російського громадянства, оскільки це являється воєнним злочином. І сьоме інформаційне повідомлення стосується насильницького переміщення населення внаслідок збройної агресії від Росії відносно України. Указаних хочу звернути увагу, чому інформаційних повідомлень по демографії найбільше, оскільки Росія використовує широкомасштабну, повторюсь, політику демографічну політику. Вона вживає всіх можливих заходів з метою зміни демографічної ситуації в Криму. Тобто корінне населення, проукраїнське населення постійно піддається утискам, переслідуванню, кримінальному переслідуванню, натомість особи вимушені залишити територію і їх заміщають громадяни Російської Федерації. На даний час наші інформаційні повідомлення перебувають на стадії попереднього розгляду в Міжнародному кримінальному суді. Сподіваємося, що найближчим часом прокурор прийме рішення про початок розслідування та перейде до повноцінної стадії документування та надання оцінки діям окупантів. Так, хотів би проговорити коротко, взагалі, навіщо Україні перехідне правосуддя? Саме питання кримінального переслідування – це не є виходом ситуації. Необхідно встановити контроль над Кримом, повернутися до мирного життя. Це основна концепція перехідного правосуддя. Вона має моделювати поведінку влади після повернення Крим до складу України. Перехідне правосуддя взагалі має дати зрозуміти, як запобігти конфліктам у майбутньому, хто має платити за шкоду, за зруйновані будинки, хто має нести відповідальність за так званий віджатий бізнес. Взагалі, особи, які вчинили найтяжчі злочини, мають постати перед судом та понести справедливе покарання. Взагалі, в своїй діяльності прокуратура Автономної Республіки Крим реалізує ряд елементів, які складають концепцію перехідного правосуддя. Ну, перший елемент – це, звісно, розслідування воєнних злочинів, підготовка та направлення до Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду інформаційних повідомлень про скоєння воєнних злочинів та злочинів проти людяності, створення спільно з громадськими організаціями реєстру жертв та потерпілих, осіб, які постраждали від збройного конфлікту,
Іншим етапом являється це розроблення інноваційних програм, а саме розроблення електронного кримінального провадження, в якому мають міститися всі докази вчинення воєнних злочинів на території Автономної Республіки Крим. Це що стосується мого другого питання, питання перехідного правосуддя. Зараз я хотів би перейти до третього питання свого виступу, а саме проблематика, яка виникає у правоохоронців автономії при розслідуванні воєнних та загальнокримінальних злочинів. З точки зору протидії та кримінального переслідування за злочинні діяння представників окупаційної влади, варто зауважити, що з 2014 року в Україні вчинені дії, що вказані дії мають на даний час та продовжують існувати. У нас на даний час відсутня можливість проводити розслідування на окупованій території. Тому співробітниками прокуратури та правоохоронних органів було створено так звані методичні рекомендації, в яких висвітлено першочергові слідчі та процесуальні дії у вказаній категорії справ. Звісно, відсутність доступу до територій створює певні труднощі при розслідуванні даної категорії кримінальних проваджень. Тому нами було розроблено відповідні методичні рекомендації, як необхідно діяти слідчому, що необхідно вживати в першу чергу, які слідчі та процесуальні дії потрібно нам проводити. Навіть існує певний алгоритм роботи із свідками потерпілими, оскільки люди знаходяться на окупованій території, не мають можливості безпосереднього спілкування з нами через віддаленість, через можливість якого побоювання. Але ці всі складності нами опрацьовані і висвітлені в наших методичних рекомендаціях. Однак, незважаючи на нашу віддаленість та неможливість бути в Криму, до прокуратури масово приходять велика кількість заяв від жителів півострову, в яких вони висвітлюють порушення, які відносно них вчиняються. Всі ці порушення досліджуються в рамках кримінальних проваджень. Ще з однією з проблематик є проблема кваліфікації, тобто відсутність злочинів проти людяності в Кримінальному кодексі України, а також занадто широке формулювання статті 438 Кримінального кодексу України і відсил її до положень міжнародних договорів у сфері гуманітарного права. Але вказана ситуація також є не найгіршою, оскільки переклад міжнародних договорів також не найкращий, в тому числі переклад Женевських конвенцій та додаткових протоколів до них. Вказаному перекладі міститься велика кількість неточностей, відсутність деяких частин та абзаців у статтях, що значно ускладнює нас процес роботи, оскільки дуже складно кваліфікувати ті чи інші дії окупаційних органів. Ну і основна проблематика те, що відсутній в Кримінальному кодексі відповідальність за злочини проти людяності. Також, повторюся, маються певні складнощі збору доказової бази, а саме роботи із свідками та потерпілими, оскільки всі знаходяться очевидці подій на окупованій території, тому з ними існує певна проблематика в спілкуванні, в їхній роботі, проведенні слідчих та процесуальних дій. Ще з однієї з проблематики, з якою стикаються правоохоронні органи, це вручення повідомлень в межах кримінального провадження. Оскільки можна назвати будь-якого зв'язку не існує
з окупованим територіям, досить важко вручити ті самі повістки чи процесуальні документи нашим підозрюваним чи обвинуваченим. Але намагаємося контактувати через засоби масової інформації, контактувати через соціальні мережі, викликати осіб через засоби масової інформації. Досить активно використовуємо сторінки в Facebook, мережі «Контакти», відеохостинг YouTube та інші загальнорозповсюджені хостинги. Ну, незважаючи на проблеми, які виникають в кожного дня, нам вдалося організувати належну підготовку співробітників і виробити стратегію роботи прокуратури Автономної Республіки Крим. Вагомою складовою в діяльності прокуратури стало становлення конструктивного контакту з правозахисними організаціями, які займаються проблематикою захисту прав людини на тимчасово окупованій території. Ну, незважаючи на трудності, які виникають кожного дня, прокуратура спрямовує та вдосконалює своє функціонування в умовах перехідного правосуддя як ефективного, незалежного та професійного органу, основним завданням якого повинно бути забезпечення дотримання прав громадян на півострові, територіальної цілісності та притягнення винних осіб у скоєнні воєнних злочин та порушень міжнародного гуманітарного права на окупованій території. У мене все з приводу мого виступу. Я думаю, досить коротко та стисло зміг донести інформацію, чим займається прокуратура, які її пріоритети, які її основні завдання, які вона напрацювання має. Дуже дякую за можливість виступу, дякую організаторам. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Ну, оскільки я питань не бачу, тому дякую за нашу роботу. Всім гарного дня.